Привіт! Рада, що ви тут. Про сон сьогодні. Усі ми знаємо важливість сну для нашого самопочуття і знаємо, що він страждає під час війни одним із перших. У цьому відео буде про гігієну сну для різних груп українців. Для тих, хто виїхав у безпеці, для тих, хто спить у бомбосховищі, і для тих, хто спить у домі, квартирі, але бігає до бомбосховища чи підвалу будинку протягом повітряних тривог. 3 кити здорового сну. Режим з дня в день. Достатність. Це мається на увазі 8 плюс годин. Та місце, бажано комфортно. Коли нас обстрілюють і треба бігти у сховище у будь-який час дня і ночі, то цей список виглядає ось так. Ні режиму, ні достатності. Ну і те місце, яке ми можемо знайти у сховищі, воно також дуже рідко буває комфортним. Із цікавого. У стані острого стресу ми можемо мобілізуватися та відчувати у собі сили навіть після кількох годин сну чи взагалі без нього. Або парадоксально впасти у сплячку і спати прямо вухом до сирени у місцях, які для цього взагалі ніяк не пристосовані. На момент запису цього відео йде вже 62-й день війни, тому я знаю, що ви вже у стресі хронічному. І я також. У цьому відео буде про те, як покращити свій сон у війну і які способи доступні для різних груп населення. Для тих, хто виїхав, для тих, хто залишився і для тих, хто живе у бомбосховищі. Знати, де буде сирена чи вибух, ми не можемо. Це можна прийняти за таку нову екзистенційну даність нашого життя. Мій особистий лайфхак. Я подумала, а що може допомогти мені сприймати це трохи легше? Я часто роблю у житті те, що у світі Гаррі Поттера робиться закляттям ridiculous. Тобто щось дуже страшне зробити трішечки смішним або хоча б просто буденним, щоб боятися менше. Через кілька днів життя під бомбами це навіть вийшло. Стараюся думати про це як про немовля. Тобто взагалі не ясно, коли воно заверещить, тому я завжди на поготові. Пам'ятаєте наших китів здорового сну? Режим, достатність та місце. Як можна на це вплинути? Режим. Якщо можете, лягайте спати і вставайте один і той же час з точністю до 10-20 хвилин. Саме це допоможе швидко засинати, і саме на цьому буде триматися уся наша інша гігієна сну. І взагалі, якщо ви запам'ятаєте із цього відео лише одну тезу, хай це буде ось що. Щоб покращити мій сон, я можу лягати спати у один і той же час з точністю до 10-15 хвилин кожного дня. Достатність. 8 плюс годин. Якщо можете спати 9-10 годин, повірте, від цього вашому організму буде тільки краще, його можливості витримувати війну та боротися за перемогу лише зростуть. Місце. Маска для сну, беруші, навушники, подушечка, ковдра, пляшка з теплою водою, обійняти чи покласти у ноги, теплі шкарпетки – все це допоможе пережити ніч у сховищі з відносним комфортом. Але з місцем, мабуть, найрозгалуженіша історія. Я спробую передбачити всі можливі варіанти. Якщо я про щось забула, дайте знати у коментарях, і ми повернемося до цього у наступному відео про сон. Ось які категорії я виділила. Сплю у бомбосховищі. Живу поза межами України, сплю у домі, квартирі, але бігаю до бомбосховища. Ось ряд порад, як спати краще з науково доведеною ефективністю. Це така базова гігієна сну. Взагалі гігієна сну – це така дуже недооцінена область практичної психології прямо після психогігієни. Так стається через таку вдавану доступність усіх цих порад, тому вони як річний абонемент до спортзалу. Тобто він у вас є, але можна піти завтра, правда? Іде 62-й день війни, але я все ще спотикаюся через такі буденні речі, як спортзал, які перестали бути буденними. Але повернемося до нашого сну. Режим. Йти спати кожного дня один і той же час з похибкою не більше 10-20 хвилин, як ми вже говорили до. Температура у приміщенні. Повинно бути не дуже жарко, навіть трохи прохолодно. Це особливо важливо, якщо вас мучать кошмари. Коли тіло перегрілося, найшвидший спосіб вас розбудити – це побачити кошмар і прокинутися від жаху, щоб потім одразу розкритися. Але я думаю, що кошмари – це така і актуальна, і велика тема, тому ми виділимо під неї велике відео. Шум. Тут важливо не те, чи він є, чи його немає, а наскільки цей шум звучний саме для вас. Як ви вже знаєте, ми призвичаємося взагалі до всього, навіть до шуму від бомб та снарядів. Монотонний шум переноситься краще, саме тому люди, що приїхали із великого міста, не можуть спати у селі, там дуже тихо. А в цьому місці я передаю привіт всім каналам з 10-годинними відео, там звуки великого міста і все таке. На жаль, ми не владні над тим, як саме буде у нашому бомбосховищі саме сьогодні.
Тому м'які беруші – це те, що може нам допомогти. Коли я кажу про беруші на семінарах, усі такі «ні». Будь-що, але не беруші. Часто так буває саме через те, що ніхто не пояснює, як саме ними правильно користуватися. Дайте знати у коментарях, чи треба зробити відео про це також, і ми поговоримо про це також. Світло. Світловий режим для нас критично важливий. Це стосується і перебування на яскравому сонці в день, і затемнення приміщення перед сном. Щоб допомогти собі заснути, старайтеся, якщо є така можливість, вимикати та приглушувати світло за кілька годин до сну. Це, правда, дуже важливо. Одна моя клієнтка розповідає це з її згоди, каже, що стала краще спати через режим світломаскування під час воєнного стану у Україні. Тобто, вона каже, хотіла купити блекаут-штори, але вже не треба. Взагалі-то мене так по-хорошому вражає наша можливість сміятися над своїми турботами навіть під час війни. Свіжа постіль. Мені якось трохи незвично говорити про це, адже я знаю, якої кількості людей зараз немає змоги змінювати постіль раз на тиждень. Але якщо саме ви можете, зробіть це. У наш воєнний час це стало привілегією. Помірна фізична активність. За даними досліджень, для людей, що страждають безсонням, фізичні вправи можуть бути навіть ефективнішими за пігулки. Зараз під час воєнного стану не у всіх із нас є можливість ходити до залу. Якщо у вас є, або якщо ви можете займатися спортом вдома, старайтеся робити це вранці. Ідеальна ситуація зараз робити це у компанії, адже це допомагає справлятися із ще одним недугом під час колективної травми – ізоляцією. Питний та харчовий режим. Не пийте багато та не їжте важку їжу за 2 години до сну. Перше допоможе виключити часті пробудження до туалету, друге допоможе швидше заснути, адже необхідність переварювати їжу – сигнал, що ще йде день. Сирени і так переривають наш сон необхідністю вставати та бігти до сховища, тому ми будемо робити так, щоб хоча б шлунок та сечовий міхур не тривожили нас дуже часто. Наостанок я повторю 2, на мій погляд, найважливіші тези цього відео. Теза перша. Якщо ви втратили сон під час війни чи понаднормового стресу, це не ваша вина. Це цілком нормально і це навіть очікувано. І теза друга. Щоб покращити мій сон, я можу лягати спати в один і той же час з точністю до 10-15 хвилин кожного дня, навіть у вихідні. Мабуть, все на сьогодні. Па-па! До зустрічі у наступного відео. Бережіть, будь ласка, себе фізично і ментально. Разом переможемо.